Вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини впродовж наступних 20 хвилин. Про таке. Аварійний будинок. У п'ятиповерхівці по вулиці Європейській, 124, вертикальні тріщини від даху до першого поверху. Заробітки за кордоном чи робота у Полтаві. Які перспективи працевлаштування в Україні та за її межами? Справедлива чи ні ціна за проїзд у громадському транспорті Полтави? Аварійний будинок у п'ятиповерхівці по вулиці Європейській, 124. Вертикальні тріщини від даху до першого поверху. Як жити в таких умовах та чому будівлю досі не відремонтували, розбиралися мої колеги Олексій Липуватий та Ігор Ізотов. У будинку на Європейській, 124, мешканці на вулицю дивляться не тільки через вікна, а й через тріщини у стінах. Перша з'явилася у 2009-му. За 9 років вона в рази збільшилася від даху до першого поверху. Будинок розколовся навпіл, говорять його мешканці. Додають, в цьому винна сусідня 10-поверхівка, яку збудували впритул до їхнього будинку у 2009 році. Як пристраювали дом, 10-етажку, до нашого дому, варки, там забивали і сваї, і все, і воно дало тріщину, потягнуло. Ото з п'ятого етажа тріщина пішла по третій, по второй етаж. Обращалася і в ЖЕК, і в жилищно-комунальну контору. Зараз на будинку дві вертикальні тріщини. Фахівець проектного інституту Валерій Мізін пояснює, насамперед винні застарілі комунікації. Їм 60 років. Подвала дома нету, є канали, по котрим проложено отоплення і водопровод. Основанням фундаментів служать просадочні ґрунти, які при замачуванні починають просідати. В домі відбувалися прориви сітей водопроводу. Вони були приблизно на торце здання. В результаті цього основання фундаментів було замочено, і здання почало просідати. Надію на ремонт втратили майже всі мешканці цього будинку. Є і ті, хто досі звертається до різних інстанцій та отримують відписки. Наприклад, Наталя живе на третьому поверсі з півторарічним сином. Одна з тріщин проходить через її квартиру. На п'ятому поверсі, але зараз сусіда немає, там повністю стінка, повністю у нього на кухні, повністю можна виглядувати на вулицю. І в облдержу писали, і міськраду писали, тобто, ну, приходить відповідь, і до начальника ЖЕКу ходили, а жилищно-комунальна, тобто дом ніде не чиститься, ні аварійним, нічого. Прийшли, поставили маячки стекляні, от, вони через неділю полопалися і все. Диспетчер на гарячій лінії ЖЕО номер 2 нам повідомила, починаючи від 2012 року, скарг чи звернень від жителів цього будинку до них не надходило. За цей період 2012 року жодного звернення до нас не було. Хоча проблема існує. Вони до нас ні разу не зверталися. За законом, жителі мають право звертатись і до ЖЕО, і до управління житлово-комунального господарства, і до міськради. Звернення має бути переадресоване до уповноваженого органу і там розглянуто. Які будинки потраплять в перелік тих, які відремонтують цього року, вирішуватимуть депутати на комісії. Про п'ятиповерхівку на Європейській, 124, відомо, говорить заступник міського голови Андрій Лямін. На його думку, інтереси жителів мають захищати депутати їхнього округу. Потрібно задіювати і політичні сили, які вони обирали, представляли, скажімо так, своїх депутатів, обранців, які і мають вплив на формування того чи іншого переліку ремонту дахів, підвалів, під'їздів. Мені відомо те, що при спілкуванні з замовником управління ЖКХ на цей рік у них 100% заплановані роботи по ремонту стиків. На думку фахівця проєктного інституту Валерія Мізіна, якщо ситуація не зміниться, це може викликати надзвичайну пожежну небезпеку. Олексій Липоватий та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини. Полтавський адміністративний суд зупинив провадження у справі щодо повернення старих тарифів на проїзд у громадському транспорті міста. Нагадаю, з позовною заявою до суду звернувся нардеп Сергій Каплін. За його словами, ціна на проїзд у Полтаві несправедлива. Подробиці знають мої колеги.
Не підвищувати вартість проїзду у громадському транспорті Полтави – це рішення окружний адміністративний суд ухвалив під тиском, говорить представник міськвиконкому Анатолій Лисанець і просить усунути від участі у справі суддю Ігоря Шевякова. У нас є відповідні твердження стосовно існування очевидності втрати судом безсторонності та неупередженості. Позивач у справі В'ячеслав Плескач від судді заперечує. Прийму позицію заяви про забезпечення позову, клопотання, тобто ухвалює прийняті за результатом цього клопотання, не є підстав для відводу. Сам же Ігор Шевяков, вислухавши позицію кожної зі сторін судового процесу, виносить остаточне рішення. Суд ухвалив провадження у справі за адміністративним позовом Капліна Сергія Миколайовича Плескача Вячеслава Юрійовича до виконавчого комітету Полтавської міської ради, третя особа сектора Державної регуляторної служби України Полтавської області про визнання протиправними нечинними рішень зупинити до вирішення заяви представника відповідача про відвід судді, передати справу для вирішення заяви про відвід іншому складу суду. Провадження у справі про підвищення тарифів на проїзд суд зупинив, але обговорення триває. Я пропоную почати з сьогоднішнього дня флешмоб. Передаємо за проїзд лише 4 гривні. В судді були присутні абсолютно усі перевізники, які здійснюють перевезення в місті Полтаві. І жоден з них не може тепер сказати про те, що він не знає про рішення суду щодо зупинення дії рішення виконкому про підняття вартості проїзду. Піднімати тарифи на проїзд необхідно, каже начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євген Зайцев. За його словами, тариф у 4 гривні не компенсує водіям витрати на автозапчастини, паливо та електричну енергію. 18-й рік теж нас порадував. Електроенергія у нас повисилась ще на 14% ціна по відношенню до того, що ми мали в 17-му році. Стоїмость горюче-смазочних матеріалів у нас в середньому увеличилась на 11%. Ну і з 1 декабря прошлого року ще ми увеличили фонд заробітної плати на 40% по кругу. Тобто це основні составляющі, які реально об'ясняють причини, чому ми їздимо. Тариф у 4 гривні збитковий для маршруток, говорить перевізник Михайло Костов. На даний час все йде на те, щоб зменшувати автопарк. Зменшення автопарка приводить до меншої безпеки перевезень пасажирів, меншої комфорту. На сьогоднішній день мами з колясками, інваліди, вибачте, ну це є прерогатива міста. Ми повинні думати о людях, які мають обмежені можливості. Для цього потрібен нормальний, гарний транспорт. Тим часом полтавці Валерій та Ірина продовжують їздити у громадському транспорті за тарифом 5 гривень. А як я можу їм, що я їм можу сказати? Я ж не можу. Розумієте, він сказав, виходь. Ну, я вважаю, це якби, ну, завищено для Полтави, це много, дорого. От, якби долар, бензин, да, це все соотношення. Я вважаю, це дорого. По 4 було, мабуть, саме нормально, оптимально. Про те, що нині в автобусах і тролейбусах можна платити на гривню менше, полтавка Людмила не знала. Ну, 4-5 різниці великої немає. Нагадаємо, нові тарифи на проїзд у громадському транспорті у Полтаві діють з 5 січня цього року. Ольга Бацула, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. Повернути потяги біля станції Кременчук. Залізничники вимагали відновити рух потягів у напрямку до Львова, Харкова та Москви. За словами голови профспілки залізничників Сергія Москальця, скасування залізничних маршрутів призводить до втрати робочих місць провідників. Також протестувальники вимагали підняти заробітну плату залізничникам – мінімум до 8 000 гривень. Сергій Москалець каже, якщо вимоги не виконають, то вони влаштують всеукраїнський протест. Ну, в чому питання? Полтава стоїть, значить, на об'їжджається всіми пасажирськими поїздами з усіх сторон, які з Києва йдуть на Лозову, які йдуть із Харкова на Київ поїзда. Потім з другої сторони Знам'янка теж об'їжджаємося Кременчук всіма поїздами. Але через Кременчук то він знаходиться між оцими коридорами пасажирськими посередині, і зв'язку як такого немає. В нас ночі тільки Харков, Одеса-Харків проходить, Харків-Херсон. Все, два поїзди. І ще через день ходить Ковель-Харків поїзд, новий введений. І все, от така ситуація. Під час акції протесту начальник Полтавської вагонної дільниці Андрій Піль розповів, напрямки до Новоолексіївки Херсонської області та Москви скасували через неприбутковість. І до подій на сході України. Доба в АТО, 5 обстрілів та 2 поранених. Обидва постраждалих були доставлені в лікувальні установи та отримали медичну допомогу, повідомляє речник АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Піски.
Також з гранатометів та протитанкової рушниці ворог вів вогонь по захисниках Авдіївки. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник здійснив обстріл наших укріплень неподалік Станиці Луганської, а з 82-мм мінометів та зенітної установки поблизу Троїцького. Крім того, 82-мм міномети ворог застосував по захисниках Луганського. Унаслідок ворожого вогню один український воїн зазнав поранення. І до надзвичайних подій. За добу у Полтавській області сталося 6 пожеж. Більша частина у приватних житлових будинках. В селі Давидівка Пирятинського району загорівся дім. Всередині була жінка, її врятували. За словами речника ДСНС Полтавщини Віталія Шкаревського, загорання сталося через порушення правил безпеки. У нас також залучався підрозділ, це в Новосанжанському районі, село Пристанційне. Там внаслідок інтенсивного танення снігу підрозділи провели відкачку талої води. Протягом доби залучено було одну одиницю техніки і відкачено 300 метрів кубічних води. Крадіжка на птахофабриці. До Кременчуцького райвідділення охорона місцевої птахофабрики передала 35-річного чоловіка. Він намагався винести з території підприємства більше 100 курячих яєць. Наразі чоловік не дає показання правоохоронцям, повідомляє пресофіцерка Кременчуцької поліції Анна Васенко. 22 актори та майже 80 вистав у репертуарі. Працівники Полтавського обласного театру «Ляльок» розповіли про свою роботу. У професійне свято – Міжнародний день лялькаря. Із акторами спілкувалися мої колеги про персонажів та підготовку до виступів. Дивіться далі. Тростяні, вертепні, рукавичні, вивідні – це основні різновиди ляльок, з якими працюють актори театру, каже Андрій Довгаль. У його руках – дяк із вистави «Різдвяна ніч». Система цієї ляльки називається вертепна система. Ось такий шток єдиний, на якому є механізація, яка дозволяє йому розмовляти. На сцені пан Андрій майже 20 років. За цей час, каже, зіграв персонажів із різними характерами. Був принцем, злим чаклуном, перевтілювався у тварин. Усе залежить від ляльки, від того, яка вона, яке в неї обличчя, який в неї характер. Може бути, що... Він не може розмовляти ось таким басом. Тому він розмовляє ось так, ось так. Він такий у нас такий скриплявий, писклявий такий. Своїх персонажів актори театру обговорюють із режисером-постановником. За словами Олександра Іноземцева, лялькарем може бути не кожен. Це так кропотливий труд насправді. Вміння працювати зі своїм тілом, мова, дихання, пластика, слідкувати за собою, бути в тонусі, весь час вміти на сцені імпровізувати. Я вам відкриваю велику таємницю. В театрі «Ляльок» немає легкого нічого. Є вистави, у яких актор відповідає за кількох персонажів, розповідає лялькарка Юлія Врублевська. Її герої не лише жіночі. У виставі «Кіт у чоботях» акторка – король, а в «Пані Коцькому» – кабан. За словами пані Юлії, є ролі, які грати складно. Я отримала кота, це була міміруюча лялька. І він там якийсь певний проміжок часу спав. Я думала, що я без руки залишусь. І треба було там занижений рівень ляльки, тобто це отаке положення, от буквально. Лялькар Андрій Довгаль розповідає, як готується до виходу на сцену. Обов'язково розминка рук, бо іноді доводиться працювати дуже складними ляльками. Без рухливих пальчиків це дуже важко. Обов'язково треба голос свій налаштувати. Восени цього року Полтавський театр «Ляльок» відзначить своє 80-річчя. В діючому репертуарі у нас 76 вистав, але це не показник, тому що за рік, за минулий рік, театром відпрацьовано 681 виставу. На стаціонарі в межах 70 тисяч глядача в рік у нас є. Нагадаю, вперше своє професійне свято лялькарі відзначили 21 березня 2003 року. Здоров'я, довголіття, благоденственного і мирного життя. Вітаю усіх із днем лялькаря. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини. Сонячні діти серед нас. Фотовиставку Анни Чапали відкрили у Полтавській галереї мистецтв. На знімках діти із синдромом Дауна. Із авторкою та героями світлин спілкувалися мої колеги Сергій Коломієць та Лілія Пархоменко.
ігри, посмішки та обійми. На 24 світлинах – діти із синдромом Дауна разом із волонтерами, діячами культури та політики. Це Вова Гольда, хлопчикові 2,5 роки. Разом із мамою він займається плаванням і гуляє на дитячих майданчиках. Фотографувався із поетесою Марією Бойко. Спочатку він дуже соромився, але під кінець, коли вже в нас закінчувала зйомка, він почав активно якби з нею співпрацювати. Ну, були дуже задоволені. Авторка світлин Анна Чапала розповідає, учасникам потрібно було звикнути один до одного. Перший знімок проекту робила із Васею Остроушком та художником Юрієм Самойленком. Зі сторони це вважалося, наче внук і дідусь. Зазвичай, коли дитинка така була, ну, трішки її треба було розшевелити, так, розвеселити, можливо, щоб вона трішки якась взаємодія була. А Вася нам він навпаки, він нас смішив, і цим додавався той позитив, насправді, якими є ці дітки. У фотопроєкті взяв участь голова обласного осередку Союзу організацій інвалідів України Сергій Чумак. Розповідає про враження від зйомок. Не з першого разу, не так все швидко, але у нас вже на вибір було потім дуже багато різних варіантів. У нас більше було проблеми вибрати із фотографій, а не їх робити. Учасники проєкту «Сонячні діти серед нас» створили на стендах серця із ниток. Це символ любові та єднання, каже співорганізатор проєкту Володимир Раковецький. Діти з самими руками ці гвіздочки набивали, і це якраз символ тої любові, символ того тепла, добра, де кожен зможе учасників долучитися і такими червоними ниточками його зв'язати. Зачепнути? А ти далі ходи. Бери, цепляй туди. Нагадаю, 21 березня – Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Його відзначають із 2006-го. Лілія Пархоменко та Сергій Коломієць. Полтавські телевізійні новини. В обласному центрі провели інтелектуальний турнір «Весняний брейринг». У ньому взяли участь близько 100 студентів закладів вищої освіти Полтави. Змагалися учасники у кілька етапів. Як готувалися перед грою, дізнавалися мої колеги, зокрема Карина Москаленко. Команда «Віватлек» з Полтавського юридичного інституту перед грою шукала цікаві факти в інтернеті, розповідає її учасник Ян Дворовенко. У складі його команди – першокурсники. Хлопець говорить, перемогли в університетському відборі. Спочатку були змагання між першими курсами, тобто групи перших курсів, на яких ми зайняли перше місце, і потім виграли всі інші курси. Другий, третій, четвертий. Також були змагання. Студент історичного факультету педуніверситету Богдан Городницький бере участь в інтелектуальній грі вчетверте. Його команда перемогла минулоріч. Каже, для успіху головне – спокій та злагодженість. Ми шукали інформацію про весну, різні факти про весну. В архівах питання щодо коли, звичайно, шукали на Вікіпедії різні події, які відбулися весною, ну і таке інше. Цьогорічний турнір присвячений весняній тематиці. Студентів перевіряли на знання фольклору, поезії, музики та історії. Змагалися 16 команд закладів вищої освіти Полтави. Потім, відповідно від результатів, у нас 8 команд виходять, грають далі у другому колі, а потім вже півфінали та фінал і гра за 3-4 місце. Тобто в кожному турі по 5 питань, яка команда яку переможе. Першими відкривали турнір студенти військового коледжу та університету економіки і торгівлі. У складі останніх – майбутні економісти, технологи та маркетологи. Їхній капітан Марина Негода каже, у грі важливо вірити у себе та знання. Ну, до гри ми готувалися таким чином, що ми як найчастіше ми підіймали тему відомих жінок, тому що весна – це пора краси, пора такого розквіту, яка завжди стосується жіночою частиною нашого суспільства. Ми читали про відомих жінок, ми читали про відомі події, які відбувалися весною на протязі всього нашого існування. Цьогоріч перемогла команда Полтавської медакадемії. Нагадаємо, інтелектуальну гру «Brain Ring» серед студентів Полтави провели вдев'яте. Карина Москаленко, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини. Це вся інформація на цю годину. Більше на нашому сайті «Полтава.ua». Для вас працювала Катерина Залєвська та вся команда Суспільного телебачення Полтавщини. Бажаю вам добрих новин та гарного вечора. Полтавські
синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Місцями ожелетиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура по області вночі – мінус 4, мінус 9 градусів. Вдень – плюс 2, мінус 3 градуси. У Полтаві очікується така температура повітря. Вночі – мінус 6, мінус 8. Вдень – від 0 до мінус 2 градусів.